Друзі, вітаю всіх, хто зараз з нами. Хочу почати з простого, але дуже некомфортного питання. А ви коли-небудь ловили себе на думці, що держава про вас знає більше, ніж ви про державу? Не в теорії, не десь там у підручниках, а прямо зараз, у повсякденному житті. Бо, ви знаєте, ми сьогодні поговоримо про дві, на перший погляд, різні новини, але якщо скласти їх разом, виходить дуже показова картина. І перша – це Дія і доступ до ваших персональних даних. А друге – це Viber, спам, шахрайство і кілька налаштувань, які реально зменшують ризики. І отут насправді важливо не панікувати, але і не бути наївними. Тож давайте спокійно, без криків і без конспірології розберемося, що саме змінилося і як цим користуватися на свою користь. І традиційно на старті. Якщо ви ще не підписані на канал Newsroom, зробіть це просто зараз. Ми тут не лякаємо, а пояснюємо. І вподобайка під відео реально допомагає каналу виживати в складних на сьогодні алгоритмах. Отже, частина перша. Дія і ваші дані. Отже, насправді, що відбулося? Держава запустила новий механізм у системі обміну даними між реєстрами через платформу Trimбit. І якщо дуже просто, коли якийсь державний орган робить запит щодо вас, система це фіксує. І якщо у вас встановлена дія, ви можете отримати сповіщення. Хто саме, коли і з якою метою звертався до ваших персональних даних. На словах, як завжди, все це звучить дуже красиво. Прозорість, контроль, захист громадянина. Мовляв, тепер ніхто не зможе просто так погортати реєстр з цікавості. І, знаєте, частково це правда. Але, як завжди, є нюанс. І він дуже принциповий. Важливе уточнення. Сповіщення не надсилаються, якщо запит відбувається у межах досудового розслідування або ж кримінального провадження. Тобто, в умовно мирних ситуаціях ви побачите, а в чутливих – ні. І тут дуже питання не технічне, а філософське. Це більше плюс чи мінус? Дві реальності одночасно. З одного боку, це справді дійсно крок вперед. Чиновник, який знає, що його дії можуть спливти, 10 разів подумає, перш ніж лізти в чужі дані без причини. З іншого боку, є психологічний момент. Уявіть, що вам починають регулярно приходити повідомлення. Цей орган дивився, той перевіряв, ще хтось робив запит. І раптом у людини з'являється відчуття, а я взагалі, коли залишаюся наодинці з собою. Це уже не про параною. Це про усвідомлення масштабів контролю. Що ж робити, якщо сповіщення прийшло? Пояснюю максимально практично. Перше, не панікувати. Це головне. Дуже багато запитів можуть бути абсолютно легальними. Оформлення довідки, соціальні виплати, реєстраційні дії, звернення до ЦНАПу. Друге, звірити з реальністю. Ви щось оформлювали, подавали заявку, зверталися в держоргани. Якщо так, то, в принципі, все логічно. І третє. Якщо ви нічого не робили, а запит є, збережіть скрін, зафіксуйте дату, орган і мету. Зверніться офіційно до цього органу з питанням, на якій підставі. Якщо відповіді нема, або вона ні про що, є механізми звернення до омбудсмена з прав людини, зокрема щодо захисту персональних даних. Це не про всіх покарати, це про бачити, де саме до вас тягнуться руки. Тепер переходимо до другої частини. Viber і ваша безпека. Скажіть чесно, вам же ж пишуть у Viber служби підтримки, банки, інвестори, соціальні виплати, допомога від держави. От саме тому цю тему вже неможливо ігнорувати. І насправді тут є хороша новина. 90 проблем вирішуються не спецслужбами, а 2 кнопками в налаштуваннях. Перше. Вимкнути статус онлайн і прочитано. Це прибирає головний інструмент тиску. Коли шахрай або нав'язлива людина бачить, що ви були онлайн, але не відповіли, починається атака. Без статусів цього гачка немає. Так, чесно, ви теж перестанете бачити статуси інших. Але це ціна за спокій. І друга. Увімкнути двоетапну перевірку. Це must have. Без вашого пін-коду ніхто не зайде у ваш аккаунт, навіть якщо отримає доступ до номера. Особливо важливо, якщо
вам колись приходили там дивні смс, або хтось намагався перевипустити вашу сім-картку. Ну і ще кілька корисних налаштувань. Багато хто про них навіть насправді не здогадується. Запити на повідомлення. Усе від незнайомців летить в окрему папку. Хто може додавати вас у групи? Мінус районні оголошення з шахраями. Фото профілю лише для контактів. Менше способів вас ідентифікувати. Приховані чати плюс пароль, якщо телефон потрапив у чужі руки. Це все, насправді, ви знаєте, це дрібниці. Але саме з них складається цифрова безпека. Отже, сповіщення в дії – це як, знаєте, димовий датчик. Він не гарантує, що пожежі не буде. Але якщо хтось починає горіти, ви, хоча б про це дізнаєтеся. Viber – це історія про те, що ваша безпека починається з налаштувань, а не з паніки. І якщо вже жити в цифровій державі, то хоча б розуміти, як вона працює. Якщо вам важливо, щоб такі теми розбиралися без істерик і без замовчування, підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку, поділіться цим відео. А якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово. Посилання в описі до кожного нашого відео. І питання до вас. Пишіть у коментарях, чи приходило вам сповіщення в дії, з якого міста або ж країни, або ж населеного пункту ви нас дивитеся, і чи налаштовували ви Viber, чи досі користуєтеся, знаєте, як є. Я дякую, що додивилися до кінця. Знаєте, бережіть себе і свої дані також. Ну а завершую відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.